У перший день чемпіонату велосипедисти їхали індивідуальну гонку на час. Показник кожного впливав на загальний результат команди. Найкраща з хмельницької збірної, яка отримала перше місце, проїхала Вікторія Ярошенко. 10 кілометрів на двоколісному дівчина здолала за 14 хвилин і 41 секунду, чим покращила свій результат майже на 1,5 хвилини. Найкраще для мене – це індивідуальна гонка, тому що я якби краще настраююсь, тобто я звикла їхати як сама, мені так краще, мені так легше. Тобто, коли я стартую, я впевнена у собі більш ніж на групових гонках і критеріумах. Цього року Вікторія Ярошенко планує поїхати на чемпіонати Європи і світу з велоспорту на шосе, як і її сусідка по команді Еліна Гусельникова. На змаганнях у Житомирі 10 кілометрів спортсменка проїхала за 14 хвилин і 54 секунди і фінішувала четвертою. Впевнена, здатна на кращий результат, у велоспорті вона вже більше 5 років і звикла рухатися лише вперед. Каже, це в неї від мами відомої хмельницької велосипедистки Ганни Гусельникової. Я з дитинства тут бігаю на базі, всі тренера мене знають, і мені сподобалось це, і я вирішила піти по маминим стопам. Вона дуже мене підтримує, дуже, і навіть коли я десь погано проїжджаю, вона все одно, не звертає на це уваги і каже, далі буде краще. За словами тренерів, у хмельницькій команді юніорів є 3 претендентки на участь у цьогорічних міжнародних змаганнях з велоспорту на шосе. Це Ярошенко Вікторія, потом Гусельникова Елина и Белик Дарина. Так как Белик сейчас Дарина была 7-я, но до этого в том году она у нас была лучшей разделочницей. После серьезной травмы она пропустила 3 месяца, и она сейчас входит уже в состав, в тройку лучших, как говорится, из нашей области. Чи поїдуть дівчата цього року на світову і континентальну першості, стане відомо в кінці червня. На тоді запланований остаточний відбір спортсменів велочемпіонату України в Івано-Франківську. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.